В Японії показали мотоцикл майбутнього. Транспорт триколісний. Керувати ним можна за допомогою двох ручок. Байк має два режими – спортивний і звичайний. Під час переходу на простіший режим колеса мотоцикла розсуваються, він нагадує квадроцикл. Байк захоплено розглядали відвідувачі мотошоу, проте ця модель поки що тільки концепція, хоча в майбутньому, можливо, її поставлять на конвейер. Особливістю цієї моделі є те, що вона може трансформуватися. Ви вибираєте спортивний режим і мчите дорогою. Тут ви хочете помилуватися пейзажем. Режим можна змінити за кілька секунд.